Зараз спробуємо пройтися далі, от теорію. Теорію з практикою, що система АТЛС сприймає не так, як у нас. Тобто, ми сказали, що в них є чіткий підхід від простого до складного, що розпочати можна з дихальних шляхів з одного чи з іншого повітровода. І вже на якомусь етапі через 15-20 хвилин, якщо хворий буде не дихати і потребує штучної вентиляції, то тоді вже дійти до інтубації трахеї. Якщо одна людина, то не обов'язково зациклюватись на інтубацію, якщо тут кровотеча, а тут пневмоторакс. Хочеться зупинитись на системі Сі, Circulation, що є, так сказати, такого особливого і яка є там стандартизація. В наданні допомоги тяжко травмованим з великими геморагічними шоками американській, британській армії, американській, британській цивільній медицині переливають значно більше крові тим, хто має тяжку геморагію. І вони переливають її значно раніше. Тобто, якщо вони бачать, що цей хворий вже втратив третину ОЦК і продовжує втрачати, тому що в нього 2 чи 3 місця з кровотечою, що продовжується, або з тимчасовою зупинкою, може зупинена, може ні, то йому він втрачає цільну кров, йому треба цю кров відновити, ну, в принципі, по компонентам. Можна і цільно, але поки що по компонентам. Як визначаються крововтрату? Ось від руки написав таку табличку. І за системою АТЛС крововтрату ділять до 750. Це менше 15%. Да? 750 півтора. Це близько до 30%. 1,5-2 це десь 40% ОЦК. І понад 2 літра це понад 40%. Відповідно, клініка і симптоматика, вона якось узгоджується з величиною крововтрати, якщо є або нема якихось факторів, які заважають. Тобто, якщо це чиста геморагія, наприклад, перелом стегна з розривом стегнової артерії, або перелом тазу по типу книжки, і тоді таз вміщає не до літра крові, а 1,5-2 літра крові може вміщати таз. Інших факторів нема, і в принципі клініка діє. Відповідно, до 750 шоку нема. Компенсується все, дихання, пульс менше 100, тиск в нормі. А крововтрата понад 750 вже буде та чи інша ступінь шоку. До 1,5 літра вважається, що умовно друга ступінь крововтрати, перша ступінь шоку. Чим проявляється цей шок? Проявляється вже тахікардією до 120, так? І тиск може бути тимчасово знижений, але він, як правило, тут принципове і ключове питання, він, як правило, відповідає на інфузію першого літра або 2 літра кристалоїдів. Тобто вони, як вони кажуть, респондери, або ті, хто відповідає на інфузію. Тобто якщо є відповідь, він стабілізувався, значить перше, напевне, що геморагія або призупинена, або компенсована. І друге, цей хворий до 1,5 літра він може обійтися взагалі лише кристалоїдами. Раніше в нас були колоїди, скільки, якщо кровотеча зупинена і він відповідає, і після інфузії 2 літрів, навіть літрів, 90-90-90, все там, хірургічний гемостаз, зовнішній гемостаз, достатньо.
Але, як правило, це лише одна ступінь подальшого розвитку геморагії і геморагічного шуму. І вихід крововтрати понад 1,5 літра вже зриває компенсацію. І передусім це видно по артеріальному тиску. Якщо тут тиск падав чи не падав, але після інфузії стабілізувався 90, це вважається стабілізуватися, то тут вже він знижується і вже 90, 80 і з інфузією 80. І навіть 70 з інфузією, або повернувся на 90, а потім знову 80-70. Тобто тут вже тиск не може бути утримуватися. Тобто тиск, який не утримується інфузією, це вважається третя ступінь крововтрати або друга ступінь шоку. Вже і тахікардія до 140. Вже частота дихання до 40, тобто вже зрив. І такі хворі, якщо їх не лікувати, вони вже схильні помирати. Тобто вони вже в них летальність більше. Тому, починаючи з цієї крововтрати, коли різко понад 1,5 літра, ризик смертності лише від крововтрати різко зростає. Тому саме таким хворим запускають протокол масивної трансфузії. І друга ступінь шоку, третя ступінь крововтрати, хворий може зупинитись або померти протягом години. Так? Відповідно, для визначення групи крові, налагодження сумісності і так далі, в нас є хоча б хвилин 20-30. Тому третя ступінь крововтрати, друга ступінь шоку може використовуватись і по нашим протоколам група специфічна кров. Це принципово. Переходимо до подальшого. Це буде четверта ступінь крововтрати і третя ступінь геморагічного шоку. Понад 40% РЦК є мідії, це безпосередня загроза того, що на пустому серці він зупиниться. Йому вже перелили 2 літра кристалоїдів, і в нього вже є коагулопатія розведення, і вже втрата близько половини від своєї крові. 30 хвилин до визначення рівня групи крові сумісності він не витримає. Тому от саме ці хворі йдуть по так званому червоному протоколу геморагії. Іноді в Штатах називають голубий код, іноді чорний код. У Великобританії червоний код. І їм вливається відразу 6 або до 6, або 6 одиниць нульової групи крові за кордон. Це лише дає тимчасово підняти тиск до рівня коронарної перфузії і до повернення його в другу стадію шоку, тобто коли нема безпосередньої загрози зупинки кровообігу. Тому спочатку переливають все, що є, а є в них завжди нульова група. І через 15-20 хвилин в них запускається протокол масивної трансфузії одногрупної крові. Максим Миколаївич, що таке нульова група? Ну, у них нульова, в нас перша група. У нас перша резус? Це резус. Ну, оскільки резус негативна. Але в принципі, ну так, перша група резус негативна, а плазму вони люють четверту групу, тому що четверта група плазми немає антитіла. А кров, перша група резус негативна. В чому тут, ну скажімо так, глобальна ціль? Маючи такий підхід, вони борються за життя хворих і втрачають в ітогі 2-3 ОЦК.
Тобто крововтрата в них продовжується, і вони таким хворим спочатку переливають 6 одиниць крові, а потім ще 14. І всього 20 одиниць крові, одиниця крові від 300 до 440 мл, відповідно, 20 на 400, це виходить 8 літрів крові. Вони їм переливають, півтора ОЦК заміщають, і хворі виживають. Другий нюанс. Якщо хворий один, то йому якомога раніше можна і повинні перейти на одногрупну кров. А якщо це воєнні умови, є у вас 10 хворих лежить, так? Кожному визначили групу крові, кожному починають плити групу сумісної крові. Яка ймовірність, що на якомусь етапі буде, так сказати, перепутування? Дуже висока. Тому в військових умовах, поки вони знаходяться в нерозділенні, поки в них не ведеться така документація, пишуть на лобі або на грудній клітці, що в них поломано, що їм б'ються, допустимо перевищення дози універсального донора по нашому першої групи, по їхньому нульової або групи О, понад 6-1. Це те, що, скажімо так, в них відбувається. Далі, що вони, скажімо так, дають ще таке, що у нас немає? Зняття шолома. Як правильно зняти шолом із танкіста чи мотоцикліста? Дві людини, щоб не пошкодити шию. Що принципово, на відміну від нас, учать кожного, хто закінчив курси, він має провести декілька конікотомій на свинних цих трахеях. Декілька конікотомій пункційних, потім на цій самій трахеї проводиться конікотомія скальпелем, потім на цій самій трахеї проводиться, принаймні хто хоче, декілька трахеостомій. Я на одній свинській трахеї провів там дві конікотомії пряму і бокову, і в кожному між, так сказати, проміжку провів трахеостомію, тобто отримав впевненість. Якщо прийшов, то впевненість значно вища, ніж там 3-5 раз прочитав. Вказують на те, що при шокі зупинка кровотечі це значно ефективніший метод, ніж на 5 хвилин раніше зупинити кровотечу, ніж на 5 хвилин раніше поставити вену. І тим більше центральну вену, тому що кровотеча, вона більше втрачається крові, ніж можливість нашої компенсації, і не тим є компенсація. Що наступне після шоку? Після шоку йде розділ торакальної травми. Вони навчають, що пневмоторакс дренувати наскільки просто, що це може бути здійснено в перші ж хвилини після його виявлення і виявлення клінічно значимого як напруженого. Знову таки, дивляться на пальпація і візуальне зміщення трахеї, аускультація відсутні здихання перкуторно, коробочний звук. І оскільки алгоритм ABC закінчується проміжними комп'ютерами рентгенами, то рентген-апарат доступний завжди тут, тому рентген-знімок буде через 5 хвилин після того, як його замовлять, вже буде результат та чи інша ступінь напруженості пневмоторакса. Гемоторакс дренувати складніше. Нема узгодження навіть по яким лініям. Найпростіше по передній аксилярній.
традиційно в книжках стандартних посередній аксилярний, але там посередній аксилярний йде артерія. І третє, по задній аксилярній лінії у нас стара школа, найскладніше дренувати. Навіть на останньому чергуванні там досвідчений політравматолог учив молодого, але там рука була важко знизу, нахиляється і так вверх. І він йшов горизонтально і ну, з такими якимись певними складнощами від того взявся старший і зробив нижній. Тобто нижній по задній аксилярній лінії найскладніше це все дренувати. Тому з гемотораксами АТЛС вказує, що да, ви можете зробити, робіть як простіше, але вже ця система вказує, що після дренування гемоторакса ступень геморагічного шоку, як ви думаєте, що? Посилюється. Посилиться. Чому? Ви ліквідуєте обструктивний шок, коли кров, що вилилась, веде себе вже як об'єм і здавлює легеню. Перша реакція – зниження обструктивного шоку, підняття артеріального тиску. Друга реакція обструктивного шоку. Обструктивний шок закінчується, але кровотеча після видалення крові лише посилюється. Тому навіть ця система каже, що виявлення геморагічного шоку у вас є 10, 15, 20 хвилин до дренування в попередній аксилярній лінії, і ці всі хвилини ви використовуєте на внутрішньовенну інфузію, налагодження катетерів і замовлення крові. Бо тільки ви дренуєте, вам треба темп інфузії або крові різко підвищити. Досить таки все чітко і логічно. Учать накладати пов'язки, і тут, як не дивно, отвір в каудальному напрямку. А якщо хворий лежить, то з практики ті, хто учить, розказує, що отвір треба робити вниз, щоб кров, яка тут стікала, вона не знизила цю герметичність. Якого нижебір'ї? Для гемоторакса. Гемоторакс в п'ятому міжребір'ї, по нижній поверхній частині шостого ребра. Але можна і в шостому, хоча бувають випадки, коли путають шосте-сьоме і вже ставлять дренаж в печінку або в селезінку. Далі йде абдомінальна травма і травма, скажімо так, тазу. Вони акцентують на тому, що не тільки анестезіолог, а навіть лікар загальної практики, або хто проходить АТЛС, він вже може і принаймні має право і, так сказати, заохочують до користування УЗІ. Тобто ультразвукове дослідження, ФАСТ. Печінка з ниркою дивляться, селезінка з ниркою, перикард із чотирьохкамерним виглядом, от, ну, не дуже-дуже під нахилом. Найпростіший вигляд – це от на перикард. Це навіть я нібито щось там побачив, навіть сам без. І, відповідно, сечовий міхур. Рідина себе веде як гіперхегенна речовина, тому, скажімо так, легко виявляється. Питання з цим абдомінальним лаважом. Вони його вивели із системи АТЛС як опцію. Чому? Комп'ютерна томографія і ультразвук швидший. І, в принципі, залишили на опцію хірургів. Серед 15 викладачів і 26 курсантів було лише 3 чи 4 чоловіка, які зараз дуже рідко, але використовують этот самий перитоніальний лаваж. Як правило, вже воно методика вийшла. Хоча в певних випадках за відсутності комп'ютера і УЗІ. Да, лапароцентез може бути використана. Знову таки, акцентують на наявності необхідності постановки байнерів, спеціальних байндерів або здавлювачів тазу. Хоча
Лише кожен п'ятий перелом тазу йде по типу відкритої книжки, той, що збільшує різко крововтрату і потребує негайного стабілізації. Інші варіанти стабілізації, вони не стільки зменшують крововтрату в таз, скільки зменшують боліві відчуття на транспортуванні. Знову таки, АТЛС АТЛСом, а зараз на практиці ті швидкі допомоги, які зараз в нас пішли по останній програмі, вони кажуть неймовірно жорсткі. І там навіть лікарі кажуть як неймовірне мучення для хворих при транспортуванні. Тому те, що ми казали на жорстку щит при спинному мозку і транспортування на переломах тазу, то воно, ну, скажімо так, для нас під питанням. Лише внаслідок поганих дорог і неймовірно жорстких автомобілів швидкої допомоги. Тому найкраще знеболення – це хороша імобілізація. Тому вони акцентують на необхідності імобілізації тазу. А проблеми з животом – це вже питання хірургічні. Тобто АТЛС фокусується на діагностиці, можливо, стерильна пов'язка. Лікування – це вже операційна, вони не займаються. Знову-таки, чітко і в книжці, і на відео дають змогу навчитися ультразвуку. Травма голови. Ну, як в мене то найлегший був розділ в системі АТЛС. Досить таки чітко візуалізують і, ну, так, я і сам давно читаю, видно, що система дає змогу травму голови викладати на доступному рівні навіть не анестезіологам, навіть таким лікарям хірургічних спеціальностей. По Глазго розбирають, оцінюють. Єдине, що кинулось в очі, що ми з вами оцінювали як від самої свідомості, так і від найближчої коми, і розбирали, де він кожен раз бал набирає. Якщо Глазго розказують не анестезіологи, то вони так випадково. Тут 3, тут 4, тут 5, воно не життєво. Тобто може бути хворий, який набирає менше 8 балів, в якого є там окремі звуки і слова, що, власне кажучи, нонсенс для коматозних хворих. Ну і навпаки. Далі. Далі ще цікавіше. Далі йде спінальна травма. Ну, спінальна травма, пару років доводилось працювати тут в нейрореанімації, яка була центром київським по травмі спинного мозку. До нас багато ныряльщиків поступало. Але нас до свого стида вияснили, що оці всі дерматоми, як на руці, так і на нозі, я знаю погано або навіть не знаю. Всі, хто отримав цю книжку за 2 тижні, які так боялися, що вони здадуть екзамен, вони її за 2 тижні чи за 3 тижні до курсів всі отримали таку книжку. Вони її прочитали. Тобто, я як поганий студент не дочитав її. Мене питають, ну давай там, тут, ну L1. Відповідно, кожен на практичному занятті 2 чи 3 викладача і 5 студентів. Отаке співвідношення на практичному годинному занятті. Значить, кожен мав стати, я встав і мав показати там інервація L1, L2, L3, L4, L5, S1, S2, S3, S4. Відповідно, я для себе подумав, так от чого при знеболенні родів пологи ставлять катетер епідуральний аж на L1, якщо б я його по незнанню ставив значно нижче. Тому що знеболення цього регіону L1. Ще цікавіше, ще більший позор для нас був моторна функція. Надо було встати і потанцювати. Значить, підняття бедра L2, розгинання коліна L3, згинання коліна L4, L5.
підняття, так сказати, згинання стопи L5 і розгинання S1. І поки кожен на практиці не, так сказати, всі свої помилки не, так сказати, не ліквідував, вони не зупинялись. Тобто є година для того, щоб всіх прогнати по цим. Відно в тестах білета і по верхній кінцівці, що який рівень піднімає, де тут чутливість, верхня, нижня кінцівка, це мають засвоїти. Система досить таки серйозна. Далі більше. Є система оцінювання спинного мозку, шийного відділу хребта за лініями. Тут є дуже чіткі 4 лінії, і вони навчали терапевтів, анестезіологів. Тобто для мене ці рентген-станції були найцінніші, тому що протягом години, поки я не почав діагностувати так більш-менш точно перелом і розказувати, що і все поступово, вони не відстали. Тобто в них система не розказати, а в них система навчити, паралельно вони тебе оцінюють на проміжних рівнях, ще до здачі екзамену. Тому якщо ти на здачі екзамену десь там провалився, але в тебе були нормальні результати на станціях, тобі це все зараховується. І тут ось ці самі лінії, кожен розділ цієї книжки несе в собі 4 клінічних випадки. І їх розбирають. Відповідно, по цій книжці проходить, от, так сказати, тренінг. Тому, хто прочитав книжку, тому в того матеріал засвоюється на рівні не пам'ятаю, а на рівні використаю. Тому що кожен здає проміжні практичні заняття. Поки він не здасть всі ці лінії, чи як візуалізувати кожен хребець, він не проходить на наступний етап, або йому кажуть, що ти екзамен можеш не здати, тому що на екзамені практичні знання по візуалізації. Відповідно, далі йде, як подалі йде вторинний огляд, йде мишечно-скелетна травма. Практикують з бандажами простими і правильними, як прижати, як зафіксувати, як де приклеїти, де жгут, як виявити, як потягнути, як накласти. Зараз покажу досить такі складні дистракційні системи, які наші ж поки не просвердлять дві дирки. Якщо травматолог, значить ти можеш накласти витяження. Да? Відповідно, крім витяження, наші травматологи мало що знають. Якщо він не приміняється витяження, значить то не наше, то хай йде в полі травми. В них система обучить всіх накладувати на догоспітальному етапі при можливості, якщо надо, в стаціонарі, в тому числі системи витяження, і де воно при нестабільних переломах, в тому числі як геморач-контрол. Значить, зменшується крововтрата, і після витяжіння практики травматологи кажуть, що з'являється пульс тоді, коли його не було до цього. Далі навчають на практиці опікам. В них працює правило дев'яток, і вони визначають, що із простого об'єм інфузії при великих або таких глобальних набряках, як 4 за формулою, модифікована формула Парклунда, коли 4 мл на кілограм, досить, ті, що Михайло Володимирович читає, що треба на перший лише 10 кг читатися, вони множать на все тіло і на процент набряку. Тобто 4 мл множить на кілограм, множить на процент на 30 чи на 40% набряку. І вони отримують 3-4-кратну інфузію порівняно з тим, скільки треба переливати для задоволення щоденних потреб. Це не плазми, а рідини? Рідини, так. Тому що якщо є там формула для розрахунку
кількості плазми при опіках. Система ТЛС концентрується на рідині, тобто вони завжди тримають в голові, що ви з будь-якою травмою, у вас є приблизно 2 години, які ви маєте протриматись на належному рівні. Все, що після 2 годин, то вже буде комбустіолог чи приїде спеціаліст. Ваша задача протриматися на рівні, не здасться, 2 години витримати, щоб хворому не було особливої різниці в перші 2 години, чи лікує спеціаліст, чи лікує людина, яка пройшла курси АТЛС і здала екзамен. Розказують про педіатричну травму. Ну, ми сюди запрошували і педіатричну кафедру, можливо, десь там під'їдуть, то показували всім на практиці на дитячому манекені, що дитяча голова більша, якщо лежить на рівні столу, вона буде в флексі. Тому під весь організм ложать, так сказати, матрас чи якусь підставку, а тоді голова в нейтральному положенні. Далі іде у нас геріатрична травма. Тобто така людина, і це не борода, а затилок. Тобто ніж ніде інше, як в спині по саму рукоятку. Тобто розказують, що на геріатричну травму не працює є тахікардія, вона може не бути, але значно раніше з'являється гіпотензія. Ну, відповідно, розказують нюанси, що на геріатричну травму тяжкість як найтяжче розцінюється та, яка в нормальних людей була б середньою тяжкістю. Тобто вік критичний для системи ТЛС, коли треба все підвищити, понад 55 років. А тепер взагалі жахи, вагітні. О! Да. Ось тут, це, оказується, кістка торчить. І з ноги. І тут все, скажімо так, весь живіт в синюшності. Відповідно, фокус на тому, що у вагітних значно більше ОЦК, і в них з'являється шок тоді, коли об'єм крововтрати для нормальної людини майже смертельний. А до того в них є якась компенсація, ну і відповідно розказують, показують на картинках, як треба покласти вагітну, щоб вона не здавлювала матка, скажімо так, нижню порожнисту вену, тобто повинна лежати з припіднятим правим боком. Фокус на передусім на збереження життя матері і підняття і стабілізація тиску матері – це найбільш ефективний засіб для реанімації, ресусцитації плода. Фокус на транспортуванні хворих. І є тут великі нюанси по тому, як і що транспортують і так далі. Для них на догоспітальному етапі і в госпіталі без хірургічної допомоги правомочно, якщо не працює катетери для ліквідації пневмоторакса, навіть проведення торакостомії без постановки дренажа. Тобто вони проводять торакостомію, роблять пальцем, випускають рідину там, чи кров, не завжди ставлять трубку. І в тому числі на транспортування. Це вже з досвіду госпіталя. Тобто після АТЛС було кілька днів в двох центрах травми. І вони розбирали цю ситуацію як помилку, яка могла коштувати хворому життю, що провели на етапі торакостомії без катетера, а в процесі транспортування гемопневмоторакс став напруженим. І добре, що там вчасно довезли і так далі. Відповідно, розказують, які є стандартні і реанімаційні бригади транспортування, в чому змінюються і як лікар, який відправляє хворого або який приймає, що він повинен від цього, так сказати, очікувати. Ну і відповідно, далі тут це все винесено в апендиксах.
іде масове надходження хворих, система медичного сортування, коди, шкали, простота, відповідно, кожен на практиці показує, як він орієнтується, якого хворого, яку групу. Відповідно, до чого веду? Тобто ця система АТЛС спрямована або розроблена, як кажуть, американцями для американців і може заставити навчатися навіть людину, яка в житті не прочитала 2-3 якихось окремі книжки. Перше, вони нудні, без картинок і так далі. По-друге, тут ставить, що ми вас научимо лише за 3 дні. По-третє, якщо платиться, так сказати, 650 фунтів британських, вже ти заплатив, то ти вже, тобі жалко, якщо ти не здасиш екзамен, а книжку ти отримаєш за 3 неділі до екзамена, і переважна більшість її прочитали, а хтось прочитав її 2 рази. Ну, відповідно, на цих тренінгах всі займаються отак, дивляться в очі чи в уста викладачам, тому що серед тих, хто заплатив свої великі гроші, навіть в нашій групі, у нас була дуже висока кваліфікована група, тобто були переважна більшість лікарів ще й високого. Деякі лікарі, лікарі-консультанти, які працюють на швидкій допомозі або в емердженсі, не здали екзамен і вони мають одну перездачу, якщо не здали тести. А деякі не здали і практичні заняття, і провалили перездачу. У них ще є один шанс, там, чи за пів ціни, я не пам'ятаю як. Тобто не всі здали, британці навіть. Тому вся методика, щоб дати цей крючок заглотнути, якщо ти заглотнув, то такими, які вийшли після АТЛС і зроблять якусь там просту помилку, або будуть стояти і панікувати, немає. Відповідно, ми сьогодні вперше спробували пройтись, щоб воно таке розібратися, пройти первинний і вторинний огляд. Зараз закінчили розбирати теорію, чим воно відрізняється, які там нюанси. І саме час, одначе дві групи, спробувати пройтися в режимі практики.